Ну, в мене дуже така чітка позиція стосовно війни, і не всі ці росіяни можуть її витримати, так? Мої там піз Російської Федерації і так далі. Я вирішив зробити для себе такий ну, крок, типу, ну, switch to Ukrainian і почати розмовляти українською. В якому містечку я б хотів провести рік, наприклад, так? Чи півроку? Я б не хотів жити в контейнерах. Для мене зараз немає відчуття архітектурної якоїсь жалості, тому що в мене жалість до людей, до людського, чоловічного, вона переважає якісь мої архітектурні спостереження чи співчуття. Так, Слава, дивись, хотів почати трошки не з архітектури, а з того, як ти застав війну. Ну, тобто, ти пам'ятаєш той день, 24 лютого, які були думки, чи ти очікував, що буде війна, чи, можливо, зібрав вже тривожний чемоданчик і там порахував, куди там в укриття треба бігти? Частково в мене був напівзібраний чемоданчик, ну, скоріше його не було, чим він був. Тобто, коли це сталося, ми їм не використовувалися. Тобто, ну так, всі були в легкої паніці, але ми знали, що ми залишимося в Києві, поки до якогось вияснення, що коїться, тому що ну, така раптова паніка, вона не приводить ні до чого конкретного, крім пробок та там 12-13 годин стоїть стійки у машинах. І ми вирішили зрозуміти стосовно нашої ситуації, де ми, як ми, наших рідних і наших друзів, і вже потім діяти. Тобто, я зараз, ну, я з кожного разу, коли для себе намагаюся спам'ятати той момент, ну так, ми, звичайно, це був якогось якийсь момент шоку такого, але ну, ми намагалися діяти бажано. Ну, ти очікував, що буде саме таке повномасштабне з ракетними ударами, з нальотами? Ні, звичайно, звичайно. Ну, це якийсь був сюр і такий важкий сон, і ми не розуміли, що, ну, чи то дійсно, чи то точково. Ну, то, а коли вже для мене прийшло розуміння, що дійсно це факт, коли війська були на Київщині. Тобто, коли Росія вже підходила до Києва і ну так активно, так ближче. Тобто, другий, третій день я розумів просунення, бачив просунення, і тільки тоді я уявив, що це ну так таке повноштабне вторгнення, так, а не бомбонування заради чогось. Перші хвилини ти навіть не розумієш. Ну окей, думаєш, що це або провокація, або якась диверсія, або щось таке. Зараз там 60, майже 60 днів. Ти вже теж трошки в контексті, конкретно в тому контексті, коли ти був в перших днів тут біля цього в якоїсь мірі. Ну, ти для себе відразу зрозумів, що ти будеш там волонтерити, там допомагати якимось чином. Чи це було поступово, ну, розуміння, що треба щось робити? Це була така ситуація. Ти не можеш себе ставити у ситуацію, прогнозувати такі дії, коли з тобою такого ніколи не траплялося. Коли ми виграємо цю війну і налагодимо наше життя спокійне, зважене і нормальне, і якщо не дай Бог трапиться якась ситуація подібна, то ми будемо набагато більше підготовлені вже і морально, і фізично, і стратегічно, і структурно. Тоді це була така експромт кожного щоденне. Тобто ми щоденно дивилися новини, там Генштаб ЗСУ, президент. У мене два канали були інформаційні, де підписаний був на Генштаб і на Зеленського, а потім вже підключився ще й там на Федорова і на Свідомі, якщо я не помиляюся, бо справді там два такі канали. Все. І для мене це вистачало. Я кожного дня, ти тупо сидів, дивишся, що коїться, і під це підлаштовуєш справи щоденно. Ну, такий план був. Твій пост про українську мову, ну він там хайпу доброго підняв. Тобто, я так розумію, ти намагаєшся дотримувати, да, обіцянки. Це була емоційна теж реакція. Чи... А це ж було до війни. Це було 2 дні до війни. Тобто, це було 22-го чи 23-го, щось таке. Тобто я Мені сказав, здавалося, що я 24-го, переходжу. ні? Ні, це було до це саме, якщо там по постах ми подивитися, це було 22-го числа. Було нагнітання якоїсь тої обстановки, типу, от війська стоять,
зараз атака, чи там 21-го, тому що там мої друзі почали від'їжджати, куди там, типу, як поїздка кудись, але там не поїздка, там мої друзі іноземці почали від'їжджати. І я вирішив зробити для себе такий крок, типу, switch to Ukrainian і почати розмовляти українською. Але це був не призив для всіх, це був призив для мене. І мій посил був, типу, гей, підтримуйте мене, будь ласка, щоб я не переходив на російську. А якось так сталося, що всі почули це, як підтримайте мене таким же самим чином. І цей хайп там був досить серйозний. У мене такого не було фідбеку жодного посту, типу, там, 6 разів більше, ніж мій самий рейтинговий крок у Інстаграмі. Типу, я отримав міжнародну премію в Нью-Йорку на червоній доріжці, 10 тисяч там лайків, а тут там 70 або 65. Я такий, ого. Ну, ти не очікував на такий ефект, да? Так. Але я зараз намагаюся спілкуватися українською все, що стосується соцмереж, яке я планував. Тобто в мене ж все йде по сценарію. Я для того, щоб більше до цього готуватися, 100% перейшов во всіх моїх соцмережевих контекстах українською, я пишу. Десь я відповідаю ті, хто там десь коло моїх друзів, я ще спілкуюсь російською, тому що я не всюди можу перейти швидко, там зрозуміти. Я лише налаштовуюсь, як я і казав. По-перше, це буде соцмережі, потім це буде там все написання. Тому що мені спокійно можна, якщо перевести, там перевірити граматику і написати зважено. Там, де я спілкуюся, там, типу інтерв'ю чи щось, також намагаюся спілкуватись виключно українською мовою. Але ще у розмовах десь я переключаюсь Україна, руська і російська, та все менше і менше. Я не можу так хоба і свіч, тому для мене це буде відторження. Я маю дійти до цього органічно. А до речі, на рахунок знайомих, в тебе багато було, можливо, колег, архітекторів, знайомих з Росії, які з ними зараз контакти після вторгнення? Майже всі контакти вичерпались. Тобто було більше, потім згодом все менше. В мене дуже така чітка позиція стосовно війни, і не всі росіяни можуть її витримати, так? Мої там Російської Федерації і так далі. Тобто іноді це все менше і менше виходить на контакт зі мною. Була в початку, так, звичайно, там вибачалися, підтримували, писали, що ми з вами, тримайтеся. Я це ціную, але все менше і менше, ти розумієш. А скажи, на даний момент ти себе ким більше відчуваєш? Архітектором, волонтером або реставратором, можливо? Чому в процентах ти більше приділяєш уваги? Ти знаєш, зараз я вийшов на якийсь баланс. Тобто, якщо спочатку для мене це було лише волонтерство і такі суто якісь чоловічі справи, суто там такого свідомого українця, то зараз я потрошки підключаю вже і архітектурні скіли та якусь там командну роботу. Зараз потрошки почав додавати спорт в моє життя. Тобто, я вийшов на такий баланс воєнного часу, який для мене дозволяє там переключати між обов'язками, і майже все спрямовано на одну головну мету. Тобто допомога Україні, боротьба зі злом і готування себе до різних сценаріїв. Тобто я знаю, що мені треба триматися у формі, тому що це дуже важливо. Там, якщо там в тебе голова в формі, то і тіло в формі, воно одне іншого доповнює. Зараз буду трошки зійде цей, вже розберусь по справах своїх там архітектурно-волонтерських, знайду час на вивчання невеликої якоїсь там частини військової справи. Це також для мене має дуже велике значення, тобто військова справа, там володіння зброєю і робота у команді. Це ти особисто для себе, чи ти плануєш, можливо, ЗСУ записатись, чи в тероборону? Я в тероборону я не хочу записуватися. Я вважаю, що я можу бути корисним десь у ЗСУ, але не як там штурмовик, а більш як там координатор штабу і по тих твоїх напрямках. Але я не хочу, якщо я великий сильний чувак, я не хочу повністю не мати того скіла тримати в руках зброю. І якщо буде треба, долучатися до яких воєнізованих груп. Тобто я 100% маю знати цю справу, маю володіти цим скілом. Це я знаю
на 120%. Більш того, в мене є вже досвід невеликий, тому що я там десь рік займався тактичною стрільбою, і для мене це ну, близька наука. І як я кажу, машиною володію, спортивний, типу, в формі тримаю себе. Ну, я не можу бути лише там дизайнером-архітектором, сидіти біля ноутбуку. Я це для себе розумію. Ну, давай, мабуть, тоді перейдемо до архітектури, тому що в цій царині ти такий інфлюенсер, я не знаю, ну, для киян так точно, багато хто тебе знає. Хотів запитати твої відчуття, от коли ти бачиш, як руйнують історичні квартали Харкова, Чернігова, що ти відчуваєш як архітектор? Ну, тобто це такий жаль, чи це там круто, можна зробити краще, ніж робили там раніше? Знаєш, для мене зараз немає відчуття архітектурної якоїсь жалості, тому що в мене жалість до людей, до людського, чоловічного, вона переважає якісь мої архітектурні там спостереження чи співчуття. Я лише потроху якось починаю планувати, думати у цьому напрямку, але наразі я розумію, пріоритет – це безпека та комфорт людей. І я навіть не витрачаю свою енергію та ресурс на спостерігання, як руйнують будинки. Тому що ну є пріоритети для мене персонально. Я займаюся тимчасовим житлом, тому що це житло, яке вже потрібне. Не те, що вже, воно вже потрібне було ще місяць тому. А потім, коли ми вирішимо це для себе питання, я закрию цей для себе процес, проєктний процес та ну, ту інформаційну ніша, над якою працюю. Потім я вже буду включатись про відтворення і містобудівні, там, і урбаністику, і все інше. Але в мене є чіткий пріоритет, і пріоритет – це люди. Ну, тобто ти не виключаєш, що ти ну, якимось чином долучишся до відновлення знищених міст саме як архітектор. Ну, тобі це цікаво, так буде? Звичайно, цікаво, я над цим вже працюю, я вже складаю якийсь там план дій. Моє бачення, тому що в мене вся моя ну, професійна кар'єра це лише повіствування мого бачення. Тобто мене та моєї команди, ми нікого не повчаємо, як треба робити, ми лише сповіщаємо, як ми це робимо. Тобто якщо я зрозумів, що є потреба у тимчасовому житлі, нас ніхто до того не запрошував. 10 березня ми почали працювати, 20 березня ми зробили реліз нашого бачення. То, що також я зроблю по відновленню в той категорії, де вона потрібна, в тому обсязі, тому що я зараз не бачу сенсу працювати над ревізією там, типу містобудівельних якихось напрямків, тому що ну, немає такої руйнації, щоб треба було вулиці переносити там, там переосмислити там рефункцію будинка, так зробити, але дуже треба багато мати інформації, щоб зрозуміти. Тобто зараз зрозуміли кроки, тобто треба відновити те, що зруйновано, наприклад, та і не такий великий відсоток руйнації, там, окрім декілька міст, щоб там переосмислювати глобально. Там, ну, Норман Фостер сказав, що він перебудує Харків, але ніхто не розуміє, навіщо. Ну, тобі навіщо витрачати такий ресурс, коли його є куди витратити. Все має бути збалансовано, все має бути збалансовано. Ну це ж крутий іміджевий хід чи ні? Ну що в Харків Нормана Фостера буде? Чи ти так не вважаєш? Не дуже крутий іміджевий, тому що в нас крутий чи не крутий іміджевий хід вирішує маса. А маса людей, коли зрозуміє, що на Харків витрачено мільярдів доларів, та а на всі інші міста не витрачено. Ну тобто буде питання, типу, на хіба? Ну який сенс? Той імідж не вартий того зусилля. Тобто, якщо ти витрачаєш там на Харків 100 мільярдів, то 90 мільярдів ти маєш. Ну, тобто, це має бути зважене. Ну, ти не можеш там кохати одну дитину, так? Більш ніж інше. Я зрозумів. Окей, а тоді переходимо до твого проєкту «Житла для переселенців». Власне, він виглядає дуже круто, ну, візуально. Але я чув такі закиди, що, от знову ж таки, він... як для тимчасового житла занадто крутий. Ну, тобто, всі звикли, що це має бути якийсь такий контейнер, де людина там певний час поживе і потім вже перейде там в нормальне житло. В твоєму випадку це виглядає як такий котеджне містечко. Ти так не вважаєш? Ні, ну якщо там, ну, я би себе ставив, я, ну, для мене вимірювальний рівень, це, власне, я. В якому
містечку я б хотів провести рік, наприклад, так? Чи півроку. Я б не хотів жити в контейнерах. Ну, тобто, якщо я розумію, що я і моя родина, і мої друзі, це середньостатистична українці чи українці, які можуть втратити, бомба може втрапити в мій дім в Києві, в центрі Харків, там Сумщина чи десь інше, я втрачаю домівку, тобто я хочу мати рівень комфорту навіть у тимчасовому житлі. Якщо в мене фактично немає місця, я маю обирати, чи жити в спортивному залі, чи в бетовці будівельній, ну для мене це не той рівень, я буду деградувати, тобто я не зможу залишатись ментальною, спокійною і врівноваженою людиною, якщо я буду навіть тимчасово проводити тиждень, я не витримую в тому, ну, звичайно, я витримую в будь-яких умовах, я по собі, я можу в палаці жити на вулиці, але це не той рівень комфорту моєї родини, який я б хотів собі мати. І тому саме я саме наголошую на рівні комфорту, навіть для тимчасового проживання, але це більше не є тимчасове житло, це є транзитне житло. Це містечка мали бути такі, такого плану, що там люди проживають, поки очікують відновлення своєї домівки, вулиці, будинку, і ти не маєш там жити на типу 3-5 років, тому що це не та ситуація, це не стільки, навіть якщо ти маєш там жити декілька років, окей, ти все одно маєш бути комфортно у рівні, але ситуація з Донбасом, люди виїхали, і вони не можуть повернутись, не фактично, ну, не всі можуть повернутися до своїх домів, а це містечко більше для того, щоб люди це вони мають відбудовувати біля розруйнованого міста. Люди проживають там, доки там відновлюється, і частково повертаються в свої домівки. І на їх місця можуть або заселатись інші, які очікують, або там мають жити там ті, хто відновлюють місто, або там має бути сформована, наприклад, військова частина, військове містечко, яке зараз буде мати сенс бути при великих містах. Тобто, ну, це житло має декілька рефункцій. Тобто, ти маєш його обновляти. Це може бути транзитним місцем, де очікують перші люди, які мають потім виїхати. Навіть якщо ти будеш там жити 3 чи 4 місяці. Розумієш, дуже багато будинків, які треба просто пожити там, ну, типу, 3-4 місяці, його там відновили, вікна поставили, під'їзди відробили, ти виїхав і там живеш. Але ти знаходишся все цей час не, якщо ти живеш там, типу, в Чернігові чи в Бучі, ти не чекаєш того повернення на Західній Україні, тому що ти хочеш бути в контакті зі своїми друзями, які вже переїхали, біля своїх городів, біля своїх якихось там, ну, родичів. Ти не можеш бути розірваний на таку відстань, навіть на місяць, два, три, чотири. Ти втратиш цей зв'язки, які ти не маєш втрачати. Тобто основна ідея, наскільки я зрозумів, що ці модульні будинки будуть біля зруйнованих міст, так? І люди фактично будуть, ну, біля там своїй середі по-русски знаходяться. На сьогоднішній день є декілька сценаріїв використання такого типу містечок. Перше – це саме прибудова їх біля зруйнованих місць, щоб люди очікували швидке пересеління до своїх відновлених домів та ділянок. Наприклад, там полагодили забор, відновили дім, ти можеш заїхати і жити. Але, ну, ми багато спілкуємося з людьми, які, ну, типу, як це основна аудиторія, яка втратила свою домівку. І майже всі кажуть, я не хочу їхати на Західну Україну, мені пофіг, що там бомбять, якщо завтра вже не будуть бомбити, я хочу жити в своїй домівці. Я хочу бути біля свого городу, біля своєї там дев'ятиповерховці, зі своїми друзями, тому що, ну, не має бути до цього розриву, ти не можеш бути вилучений зі свого соціуму і транспортованим до іншого соціуму зовсім іншим менталітетом, навіть якщо там дуже всі дружні, гостеприимні і все там добре, розумієш? Ну, тобто, ти хочеш бути долучений до відновлення свого міста, тобто ти будеш як волонтер приходити до своєї Бучі і лагодити паркани і допомагати, потім іти ввечері і ночувати в твоєму тимчасовому транзитному житлі. Ось яка ідея цих будинків. Я зрозумів. Дивись, на презентації вони виглядали так, ну, я по-перше бачив, що вони двоповерхові, так, є варіанти, тобто це не дуже звично для такого типу житла.
Тобто там є показана інфраструктура навколо них, там дитячі майданчики, доріжки якісь. Тобто це все в плані, так? Це не просто для гарної візуалізації, так? Це має бути так, звичайно. Ну я всіх, хто долучається до цього проекту, як там проектувальник, забудовник ти, чи хтось інвестор, ну я кажу, що має бути саме так. Ну, немає іншої опції щось прибрати, типу там відстань між будинками скоротити, прибрати якусь зелень. Але ще ніхто не побудував. Ми лише там дуже близько підходимо до старту проектів по декілька локаціям. Ну я буду до останнього тримати цю концепцію витримувати той напрямок, тому що це втрачає сенс, якщо це не порушувати, так скажемо. Ну, ти ж я веду до того, що це все збільшує вартість. Ну, це не збільшує вартість, і вартість там дуже низька. Типу $500 за квадратний метр загальнобудівельних робіт з імплементацією зовнішнього, внутрішнього оздоблення та меблями, це супер лоу прайс. Ну, типу, ми саме це також собі ставили за мету зробити дуже низьку вартість, собівартість будівництва, щоб це можливо воно не коштувало як дача, та не коштувало як будинок. Це має коштувати як тимчасове рішення. Це майже така ж сама ціна, якщо імпортувати ці будівельні будиночки з Польщі або з Туреччини. Тут там вони заробляють на цьому, а ми тут будуємо з мінімальним додатком фінансовим, ну я маю будівельники, тому що вони будують для себе це, а не для продажу. Розумієш? Така ж сама ціна. Ну, але виглядають вони, принаймні на картинці, набагато краще, ніж польські контейнери. Звичайно, така була ідея, так. Окей, а є якась, ти кажеш, вже домовленість конкретна, там, де починати будувати, хто буде будувати, за які кошти? В нас є декілька ліній. Ми працюємо із частними локальними ділянками по декілька містах, типу там Тернопіль, у Львові, Збариш, Ужгород, ще там декілька міст. І декілька є зараз спілкування на державному рівні їх обрані локації. Ну, це лише пропрацювання, не можу сказати конкретно, де, що і як. Ми лише працюємо у цьому напрямку. Дві концепції. Перша – це інвестиції залучених різних інвесторів. Вони будують частково, потім долучаючи інвестиції, а є там на державному рівні. Тобто працюємо. Ну, якісь попередньо, скільки людей може там першими заселитися, там 1000, там 100. Найменша ділянка 1200 людей, найбільша 8000. Ну, враховуючи, що у нас тільки офіційно там 12 мільйонів переселенців, навіть якщо взяти 10-ту частину. Це дуже, дуже, дуже мало. Треба більше. І я постійно наголошую, що це не має бути одним єдиним проектом. Тобто має бути інші варіанти, інші проекти, інші рішення. Якщо хтось побудує цю типологію, я сподіваюся, що вона рано чи пізно буде побудована. Я не хочу, щоб люди до цієї концепції приходили через проживання в майданчиках. Вони скажуть, окей, та це дуже дорого, або виглядає дуже дорого. Та проживуть там 3 місяці в цих вагончиках, зрозуміють, ні, треба було повертатись до концепції Балбек-Бюро, наприклад. Я не хочу, щоб цей був шлях. Я хочу, і ми зараз дуже багато сил витрачаємо саме на доведення, що це дійсно є досить низьковартісне і досить ефективне житло. Розумієш? Ну, ти спілкувався з офісом президента, да, з цього питання? В них є підтримка, чи вони так просто послухали і там інші варіанти теж шукають? Так, ми отримали зелене світло, і зараз ми працюємо з вже конкретними забудовниками по їх напрямках, які вони нам вказали. Ну, я не можу сказати, що воно прийнято на всіх стадіях і почали відбудовувати. Але так, звичайно, цей проект сподобався. Але це не єдине завдання зараз. Мета зробити набагато більше і ширше обсягнути завдач, ніж просто зробити переселенців. Тому ми зараз працюємо набагато ширше, ніж просто зробити там проект переселенцям, вирішити дуже дрібне питання. Це має бути рішення в загальній системі відновлень, а не просто там групі людей для конкретного міста чи села надати тимчасове житло. Розумієш? Тобто тут ширша сама задача ширша, але це не означає, що треба все поставити на паузу і чекати якогось глобального рішення. Треба вже будувати, тому що воно дійсно може бути мультифункціональним з свого боку. А до речі, скільки займає сам процес будування, тобто складання цього модуля чи будиночку? 3-4 місяці.
Фактичний Ну, міст. тобто там 1200 людей можна побудувати там за ну, 4, мабуть, 4-5 місяців, в залежності від кількості підрядників, які будуть долучені. Це для тебе бізнес-проєкт чи це волонтерський проєкт? Ну, якщо можеш так сказати, що для Ми тебе це більше? безкоштовно робимо. Безкоштовно? Ну, звичайно, я не беру гроші за проектування. Це ми всім ділимося for free. Це наше вкладання нашого ресурсу, це є долучення нас до глобальної ідеї відновлення України. Звичайно, це не є бізнес, тому що я не заробляю на цьому проєкті. Ніхто не заробляє. У нас є donate link, і ми там якось колись отримуємо якісь кошти від людей, які хочуть на підтримку команди. Але наша команда в 10 разів більше, ніж ми отримуємо зараз донейшн. Власне, архітектурне бюро зараз же ж працює, так? Працює бюро, ну, 25 людей працює над цим проектом. В бюро зараз спроможні працювати 50, тобто половина бюро працює саме над цим проектом, половина бюро працює над поточними проектами міжнародними. Хотів запитати, можливо, ця тема теж передчасна, про відкритий перелом. Ну, тобто, це якась концепція, чи це вже щось сформоване, як воно має виглядати, чи це Ну, ще це зарано дійсно типу? трошки передчасно. Був запит нашого бачення про цей проект. Ми зробили свою концепцію, але це не єдине місце, яке буде опрацьоване. Буде, скоріш за все, буде якийсь відкритий конкурс щодо декілька міст, декілька концепцій. Велика зараз команда працює над цим глобальним баченням, як вшанувати пам'ять, як зробити цей архів пам'яті всіх міст і всіх елементів, як їх класифікувати. Тобто нас просили зробити наше рішення, наше бачення, як міг би виглядати місце Вшани, цього розбомбленого мосту. І це надало можливість зрозуміти, що так дійсно треба набагато більше залучати елементів, місць і аналізувати, робити експертизу того, що залишилось, як залишилось по всіх там чи тимчасово окупованих територіях. Чи тих територіях, де була військова війна, по суті. Тобто, правильно розумію, ти виступаєш за музеїфікацію, да, певних там ключових там об'єктів. Зараз декілька інституцій працює над цим. З Міністерства інфраструктури, Міністерства культури, окрема команда. Тобто це не моя ідея, це глобальне завдання, яке всі якось різні структури прийшли до єдиного бачення. І зараз ми якось це намагаємось поєднати, щоб виробити єдину стратегію, підхід до музеїфікації та архіву, такого віртуального фізичного архіву, того, що зараз стається з Україною. Дуже важливо це запам'ятати, і дуже важливо це зробити там вчасно, а не втратити темп, не втратити потім вже намагатися це аналізувати чи якось так. Тому це дуже актуальне питання, над яким ми зараз також працюємо. Ну, слухай, мабуть, останнє питання. Як ти вважаєш, після війни буде певний там стрибок української архітектури, можливо, стане більше відомі там українські архітектори, дизайнери, чи навряд чи? Це розумієш, це залежить від них, тому що це шанс для них проявити себе в якомусь сенсі. В сенсі тому, що зараз увага до України надвеличезна. Тобто, ну ми дійсно з цим проєктом про нас написали дуже багато там світової преси, світової таблоїдів і інтерв'ю. І це тому, що до України надбагато уваги зараз. І якщо кожен архітектор, ну для нас це не є мета. Ти маєш це розуміти. Для нас мета взагалі-то не піар на цьому проєкті. Ми надаємо свій ресурс заради ефективності. Ну, це по-перше, а околопроєктні справи це також є наша друга концепція: поширити інформацію про цю нагоду, про цю потребу у житлі, у відновленні, у долученні. І ми кожного разу кажемо, що це для нас є волонтерський проєкт. І як тільки все більше і більше архітекторів чи інженерів чи художників, митців можуть працювати над відновленням України, ну треба долучатись. 100% треба долучатись, ну трошки там витрачати свій час і включатись, ділитись гарними ідеями, поганими ідеями, будь-якими ідеями. Але ця ініціатива вона заряджає інших. І це має бути частково, ну. Всеукраїнська ідея, всеукраїнське бажання зробити щось там не за гроші, а за ідею. І зараз цього дуже багато. І кожного дня
там щотижнево я бачу різні проекти, які вже дають якісь свої результати. Це дуже дуже круто, але треба ще більше, тому що ми не осягнемо, ми не розуміємо обсяг робити, який треба зробити. Ну так, да, погоджуюсь, тому що багато моїх знайомих, які там виїхали або там на західну, то вони всі кажуть, зараз повернемося, будемо відбудовувати. Доволі часто доводиться чути таку думку. Ну, нехай повертаються і будемо відбудовувати. Це у цього вже немає зворотнього напрямку. Дуже важливо робити це якось в єдиній системі. Тобто найгірше, коли ти взагалі нічого не робиш. А інше, коли ти робиш одночасно одну і ту ж справу і дублюєш свої сили. Якщо там ти, ну, зараз дуже багато в мене ідей, які, ну, я навіть не знаю, як це переварити, власноруч переварити, щоб хоча б в якусь систему глобально це осмислено викласти, розумієш?